Так, ну давайте розглянемо. Квадратичні порівняння, так як найпростіша форма після лінійної. Лінійні ми розглядали, тепер розглядаємо квадратичні. Більше скажу, воно ще заскладне. Значить, перше, що я роблю, як людина лінива. Ну, ви всі знаєте з якого там 7-го класу, так, що можна тут ввести таку заміну змінних. Виправимо себе. Ну, якщо воно за модулем m, то за загальною схемою розкладаємо за моделями p в ступені альфа, а за моделем p в ступені альфа треба перейти до моделя p. Так? То задача зводиться до розв'язання цього порівняння за модулем p. А тепер ви усі знаєте, що якщо у вас a не поділяється на p, і це не 0 за модулем p, так? То це звичайне квадратичне порівняння, що можна ввести таку заміну змінних. Що замість цього рівняння треба буде розв'язувати ось таке рівняння. Всі знають, як це заміна змінних робиться. Ну, виділяємо тут повний квадрат. Там x замінюємо на x. Мінус щось чи плюс щось, не? Здається, плюс b поділено на 2a. От. А це і мінус b квадрат на 4a переноситься сюди, так? От. Ну, тому далі ми будемо розглядати виключно ось такі порівняння. Так, бо до них все зводиться. Ну і відповідно маски термін. Ми кажемо, що альфа яке не поділяється на p, зветься квадратичним лишком. За модулем p. Значить, якщо існує такий x, що x квадрат – це є альфа за модулом p. Ну, дуже просто, так? І альфа є квадратичним не лишком за модулом p, якщо воно не є квадратичним лишком. Я сподіваюся, цього можна написати, так? Значить, що тут треба зауважити? Ми розглядаємо лише такі альфа, які взаємно прості з p. Ну, хоча, скажімо, альфа, яка дорівнює нулю, ну, за таким інтуїтивним значенням також є квадратичним лишком. Ну, 0 в квадраті дорівнює нулю, і якщо альфа дорівнює нулю, то це порівняння має розв'язки. Так? От. Але там, з точки зору певних алгебраїчних міркувань, термін саме такий. Ми квадратичними лишками називаємо елементи, які взаємно прості з модулем. Так. І тут в мене простий модуль, можна простий модуль поміняти на довільний, так? Ось. У нас будуть квадратичні лишки за довільним модулом n, але вони знов-таки повинні бути взаємно простими з модулом. Так. Сказав. Що ще треба сказати? Значить, тут далі для викладення нам знадобиться система лишків, яка є найменшою за модулом. У нас, ну, ZP з зірочкою за визначенням, це 1, 2, так, P-1. Ну, це традиційна повна система лишків за модулом P, без нуля, тому що лише взаємно прості. От. Ну, і це ми їх можемо розглядати як чисто від 1 до P-1. Але я буду, я навіть спеціально буду її позначати P з зірочкою кружечком. Так? Мінус p, мінус 1, навпіл, p, мінус 2, мінус 1, 1, 2, p, мінус 1, навпіл. Ну, p буду розглядати як просте число, яке більше 3. Ну, просте непарне число. От, то
Тобто, бачите, це насправді така сама система лишків, що і тут, бо мінус 1 це по мінус 1 насправді з модулем P, так? Але якщо брати їх по модулю, то в них малесенькі модулі. От. Це дуже зручно. І мені знадобиться ще окрема множина додатніх таких лишків. Я буду позначати як YP, це буде просто 1, 2. І так до P мінус 1 навпаки. Як ми їх називаємо? Ніяк. А верхня? Ну, хто? Оце. Ну, вона там в деяких джерелах зветься як зведена система лишків, але у нас зведена система лишків — це ось це, так? Mm. От. Тобто це просто множина лишків, які мають найменшу мову. А якщо саме верхня — це приведена система, так, то яка не приведена? З нуля. А, з нуля. Повна система лишків за нулем P, так? Точно, так же ще надо. Ну, у нас P просте. Ну, тобто це зведена система лишків за модулом P, які мають найменше абсолютно значення. Ось. Так і запишеш. Мені виговорювати це все не дуже хочеться. Ось. Так, ну і тепер зауваження, які у нас є. От маємо ми функцію. Квадрат мінус альфа, так? А, то що ж таке? Чи скільки коренів вона може мати за модулем P? Ну, або 0, так? Або 1, або 2. Більше 2 мати не може, тому що цей коефіцієнт одиниця на P не ділиться. І за основною теоремою альфа буде ZP. Коренів більше за 2 вона мати не може. Так? Але якщо у нас x0 корінь, так? То мінус x0 ну, також корінь. Тому що в квадраті вони дають однакові значення. Так? Тому наше порівняння за модулем P має або 0 розв'язків, або 2. Все, інакше бути не може. Не? Ну, а якщо не дорівнює? Що? Тут тоді альфа дорівнює нулю, а ми зараз розглядаємо альфа, які нулю не дорівнює. Так? Ну і фактично, якщо знову таки іншими словами переформулювати, якщо альфа є квадратичним лишком, то порівняння має рівно два розв'язки. Якщо альфа не є квадратичним лишком, то порівняння розв'язків немає взагалі. Так? Якщо альфа квадратичне... Квадратичний лишок. Остаток. Тому вичерпно. То уравнення 2 рішення, якщо ні, то 0 рішення. Так. Mm-hmm. Ну, це... Я очевидні речі насправді промовляю. Mm-hmm. Так, і ось тут в мене є... Так, у вас множина ZP, тут насправді не важливо, яка з цих двох множин ZP, але, значить, має рівно P-1 навпіл, тобто рівно половину елементів, що є квадратичними лишками. Половину елементів, які є квадратичними нелишками. Тобто запустим модулом всі нульові елементи розкладаються рівно по рівню нелишки і нелишки. Лишки. Треба взяти елементи з зірочкою і піднести їх до квадрату. Не? Квадратичні лишки — це буде множина 1 в квадраті, 2 в квадраті, 3 в квадраті та мінус 1 навпіл в квадраті. Ну, плюс і мінус дають однакові значення, тому
можна розглядати тут лише ось цю деталь. Тому загальна кількість квадратичних лишків не може перевищувати мінус 1 навпіл. Бо ось як їх можна побудувати і все. Да? Чому може бути менше? Тому що деякі з них співпадають. Згодні? Чуєте? Ну, можуть співпадати, потенційно. Так? Ну, по модулю, не? Ну, ти ж і в квадраті за модулем береш. Так? За модулем вони можуть співпадати. Але зараз ми покажемо, що не можуть. Якщо в нас існує таке число U і V, такі, що U квадрат співпадає з V квадрат за модулом P, тобто припускаємо, що в цій послідовності є однакові елементи за модулом P, так? Що там вже назначення якось зменшується. От. Тоді ми маємо, що в нас порівняння x квадрат дорівнює u квадрат за модулом p має скільки розв'язків? 4. Це буде плюс-мінус u і плюс-мінус v, які різні за ось цією вимогою. А це порівняння другого степеня, воно з основною теоремою алгебри більше двох розв'язків мати не може. Тому такого не буває. Так? Тому всі ці числа різні, а їх, ну, певно, один штук. Не? Угу. От. Тобто звідси маємо, що у нас якщо у вас квадратичних лишків p-1 навпіл, а всього числа p-1, то усі інші — це не лишки, але їх буде також p-1 навпіл. Да? А як у нас виходить, що... Як ми їх взагалі знайшли? Эти... Ось це? Да. Ну, як одержати квадратичні лишки? Береш усі можливі лишки і підносиш їх до квадрату. Так? Да? Логічно, так? Якщо це так працює. Якщо розглядати знов-таки зведену систему такого виду, так, то 1 в квадраті мінус 1 в квадраті дає однакове значення, тому фактично можливі різні значення вони серед цієї послідовності. Тобто тут рівно по мінус 1 навпіл елементів, от, тому кількість квадратичних лишків не може перевищувати цю кількість, так, бо це всі можливі шляхи їх побудувати. А далі ми просто показуємо, що в цій послідовності всі елементи різні. Як показуємо, ми пропускаємо, що тут є однакові елементи, але тоді виявляється, що в нас рухається основна теорема. На бієкцію, що не похоже. Ну, а це і є певною мірою бієкція. Ну, то доказательство, що але... мощність і рівна мощність, ну, да. Ну, це суто комбінаторне доведення. Ну, от виграю, чому мені ця множина із цією множиною потрібна, тобто тут дуже багато міркувань буде саме від особливостей цих множин. От. Так, ми розібрались, можна переходити до теореми. Теорема перша. Критерій Ойлера. Ну, тобто ще раз, нам потрібно розв'язати ось це порівняння, так? Але перед цим, як його розв'язувати, треба взагалі спочатку сказати, має воно розв'язки чи немає. Тобто, чи є А квадратичним лишком, чи не є А квадратичним лишком. Альфа. Я дебіл. Не педагогічно. Ну, зараз, а? Число А в степені P-1 навпіл за модулом P
є одиницею, якщо А квадратично лишок, і мінус одиницею, якщо А квадратично не лишок. Ну і нуль, якщо А поділяється на П. Я дебіл, тому що треба було символу Лежандра ввести спочатку, я забув. То зараз будемо доводити без символів Лежандра. Правда, тут вони і не дуже потрібні. Так. Отже, ну фактично, що нам каже теорема? Що ось це число не може приймати довільне значення за модулом P взагалі. От, воно дорівнює нулю, якщо А є нулем за модулом P, так? І чи одиниці, чи мінус одиниці, якщо А нулем не є. Чому чітко для квадратичних лишків дає одиниця, а для квадратичних лишків мінус одиниця. Давайте доводити це твердження. Чи що можна сказати? Ну, перше, у нас є мала теорема Ферма. Ти пам'ятаєш, що таке мала теорема Ферма? Зря. Теорема, ось. Тобто, якщо А – це 0 за модулом P, то все очевидно, так? Тепер нехай А – це не 0 за модулом P. Тоді А в степені P мінус 1 співставно з одиницею за модулом P. Це мала теорема. На методі Людмила Васильовича – це одне віддільне завдання, так? Да, так там... ми її доводили окремо. Там була в степені B конкурентна А. Так, це для довільного А. Для ненульового можна в нас скоротити. Так? Я це казав, Не смотрите класіка, да? Ось. Ну, відповідно, P в мене просте непарне число. Та, відповідно, P мінус 1 – парне число. І я можу це записати як А в степені P мінус 1 мінус 1, розглянути це як різницю квадратів. І буде А в степені P мінус 1 надто мінус 1 на А в степені P мінус 1 надто плюс 1. І це буде 0 за модулом P. На що значить 0 за модулом P? Що воно поділяється на P. Згодні? Але ж P просте число. Тому або ця дужка поділяється на P, або ця дужка поділяється на P. Обидві дужки поділятися на P не можуть. Тому що якщо вони обидві поділяються, то їх різниця також поділяється на P. А чому дорівнює їх різниця? Двом. Двом. А два не може ділитись на непарне просте число. А ми два говорили для того, щоб не парне просте число. Ми розсматривали P. Ну, P ж може равнятися двом? Ну, може, але тут все настільки очевидно, що, ну, якщо P дорівнює двом, то за P зірочкою складається лише з одиниці. Ну. І там все добре, там завжди квадратні рівняння розв'язуються. От за модулом 2 в степені, а там складніше. І якщо я встигну, то наступного разу я про це розповім. А якщо не встигну, то залишиться якось домашнього опрацювання. Але тут ми наразі розв'язуємо за модулом P, де P не парне просте число, і я намагався пояснити. Так, про що ж я? Діється тільки одна скобка. Так, одна і рівно одна з цих дужок поділяється на P. Добре, дивимося як А. Ну нехай А це в нас квадратичний лишок. Тоді чому дорівнює А в степені P мінус 1 навпіл? Да, це буде B в степені P мінус 1, а B в степені P мінус 1 за малою теоремою Ферма дорівнює одиниці за модулом P. Так? Тобто для усіх квадратичних лишків ось ця дужка буде ділитись на P. Так? А в степені P мінус 1 навпіл завжди дає одиницю. Так?
Питання в тому, чи не існує у нас таких налишків, які також задовольняють цю норму. Але дивимось, скільки в нас квадратичних лишків? П мінус 1 нафта, так? Тому якщо я розгляну поліном f від x, x в степені p мінус 1 нафта мінус 1, то він має не більше p мінус 1 нафта коренів за модулом p. Тому що тут коефіцієнт одиниці мінус одиниці, які не поділяються на p. За основною теоремою Алгебри коренів буде не більше, ніж стільки. Але кожен квадратичний лишок є коренем цього рівняння за модулом p. А їх вже p мінус 1 нафта. Ну, опять те ж саме прийом. Так, відповідно, усі корені цього рівняння – це квадратичні лишки. Усі квадратичні лишки за модулом p. От. І не лишко вже сюди не вплинутись, щоб не порушувати основу теорему Алгебри. Тому, а що? Так. Усі квадратичні лишки корені. І їх p мінус 1 нафта. Тому для квадратичних лишків і тільки для них ось ця дужка буде поділятись на p. Що й приводить нас до цього твердження. Так? Відповідно, нелишкам залишається лише перетворювати ось цю дужку на нуль. Так? Тобто для них ось ця дужка буде поділятись на p. Чому? Тому що одна з них повинна ділитись, а ця не може. Відповідно, для нелишків будемо одержувати тут мінус 1. Завжди. Мя? Ви вже починаєте виводитися, бо пора до мені собі смотрити. На? Що тобі не ня? Я не поняла, почему, как ми хитро доказали, що перша скобка для квадратичних налишків не працює. Дуже просто. Розглядаємо ось такий полінок, так? Щойно ми встановили, що якщо замість х підставити квадратичний лишок, то цей поліном обертається на нуль за модулом p. Тому що а в цій степені це одиниця за модулом p, якщо відняти одиницю, буде нуль. Так? Цей поліном з коефіцієнтами, які не поділяються на p. Тому за основною теоремою алгебри він не може мати більше, ніж p мінус 1 нафта корені. Але ми щойно сказали, що кожен квадратичний лишок є його коренем. А квадратичних лишків у мене – p мінус 1 нафта. Тому все, більше коренів він мати не може принципово. Відповідно, якщо про квадратичний не лишок, він не може бути коренем цього рівняння. Він не може перетворювати на нуль ось цю дужку. Тому для нього залишається лише перетворювати на нуль ось цю дужку. І все. Одночасно квадратичні лишки не можуть. Ну, на нулю, тільки коли, да, а в степені p мінус 1 нафта рівняється. Рівняється. Так. Добре, з цим більш-менш